Ми, українці, які зараз в Польщі, безмежно дякуємо кожному поляку за те, що прихистили нас, підтримуєте і допомагали у всьому. Пам'ята, коли тільки приїхала, як в мою підставовці забезпечили мені попросту всім. Дали мені нові зашити, плеця, попросту двогописи, обувки, попросту все, що може бути і не може. Дякую дуже за це все. Приїхала до Польщі по початку війни повномасштабової в Україні. Хотів подякувати всім заангажованим польськими і українськими волонтерами, моїми знайомими за допомогу і пристосування, аби ми могли тут мешкати в спокої. Хочу подякувати пані Магдалені. Вона дуже гарно знається на українській культурі та допомагає українцям і розуміє їх біль. З початку повномасштабної війни я приїхала у Польщу і почала вчатися в ліцеї Мерику. Я хотіла подякувати своїй директриці, пані Катерині, що теж допомогла мені з адаптацією і своїм одногрупникам. Я то все пам'ятаю, як тільки приїхали ту, як пройшли до технікум, як мені так тепло акцептували ще, що я сам з України, як я так були ще заінтересовані мною, що я попросту були такі щасливі, що в ogóle вже могло так ще здажити кедикольвік. Дякую Польщі за те, що можу жити у безпеці, бо зараз в моєму місці є загроза для мого життя. Bardzo dziękuję pani Marii, że uczyła mnie języka polskiego, polskiej kultury i nie dała mi odczuć się cudzoziemką. Хочу подякувати пану Яну за його підтримку мене в Польщі, за те, що він завжди допомагає у вирішенні всіх моїх питань і за те, що я не почуваюся в Польщі безпорадною. Дякую всім моїм навчителям, колегам, пані Олі, пані Табор, що трактували мені тепло, допомогли мені з адаптацією і завжди відповідали на вірі моїм запитанням. Особлива подяка також директору ліцею номер 7 у місті Катовіце, пан Адам. Дякуємо вам всім за те, що даєте можливість розвиватися мені